Сенцов має попросити про помилування в Путіна, так відповів Кремль на клопотання матері українського режисера. Адміністрація російського президента відписала, що звернутися про помилування повинен сам в'язень. Лише у цьому разі питання буде розглянуте. Я нагадаю, в червні мати Сенцова Людмила написала листа в Кремль із проханням звільнити її сина. Сам Олег просити про помилування не хоче. Припиняти голодування він також відмовляється. Сенцов відмовляється від їжі вже 93 дні, домагаючись звільнення з російських тюрем усіх українських політв'язнів. Віце-спікер Верховної Ради Ірина Геращенко вважає, що Росія реалізує сценарій повільного вбивства Олега. Савченко не просила про помилування. Цинізм, але про її помилування просили родичі вбитих на Донбасі російських журналістів. Абсолютно сторонні їй люди. І нічого, спрацювало, бо то був кремлівський сценарій. Відсутність особистої челобітної не завадила Путіну помилувати Надію. Кремлівські нелюди, цинніки, вбивці. Путін знає, що Олег ніколи не напише челобітну. Російська Федерація реалізовує сценарій повільного вбивства Олега.